Київський професійний ліцей, навчальний заклад другого атестаційного рівня. Ми сьогодні готуємо кваліфікованих робітників більш як з 12 спеціальностей. Це муляр, муляр-штукатур, лицювальник-плиточник, маляр. Слюсар з ремонту автомобілів, слюсар-ремонтник. Кухар, кондитер. Рукар. Трактористи, машиністи сільськогосподарського профілю. Електромонтери, електрозварювальники. Красильський професійний ліцей за останні два роки дуже гарно оновив свою матеріальну базу завдяки впровадженню проєкту ДФРР. Ми змогли оновити не лише навчальні корпуси, ми змогли оновити повністю матеріальну базу. Ми змогли створити естетичне освітнє середовище для учнів, які приходять до нас здобувати освіту кваліфікованого робітника. Красильський професійний ліцей пише нову сторінку історії нашого навчального закладу – використання комп'ютерних технологій. Для того, щоб якісно проводити навчання, ми маємо високошвидкісний інтернет, проведений до кожного кабінету, до кожного корпусу. Ми маємо сьогодні повне забезпечення комп'ютерною технікою, ми маємо новітні ноутбуки, планшети, ми маємо сьогодні мультимедійні дошки, ми забезпечені проекторами для того, щоб в сучасних умовах навчати наших учнів. Я горжуся моїм трудовим колективом, тому що трудовий колектив у нас молодий. Середній вік – це приблизно 42 роки. Майстри виробничого навчання, викладачі вкладають душу в кожного учня, в кожного здобувача освіти для того, щоб реально передати всі знання, всі вміння, всі можливості, використовуючи ту наявну матеріальну базу, яка в нас сьогодні є. Я хочу сказати окремо про наших учнів. Чудові молоді люди, які сьогодні не лише приходять здобувати, вони знають, що вони хочуть, вони ростуть творчо, вони розвиваються, вони енергійні, вони молоді. Багато уваги на сьогоднішній день приділяється безбар'єрному доступу до навчальних закладів, до навчальних корпусів. Під час реконструкції навчального корпусу одного і другого ми враховували цю безбар'єрність. Велика увага приділяється виховній роботі, тому що ми не лише маємо надати робітничу кваліфікацію, ми повинні обов'язково виховати громадянина України, патріота нашої держави. Соціально-психологічна служба, вони проходять постійне навчання, вони проходять дуже багато різних тренінгів. Навчальний заклад має гуртожиток, має чудову їдальню. Самі учні, вони беруть безпосередню участь у виробництві продукції. Гуртожиток у нас розрахований на 50 учнів. Станом на сьогоднішній день так і проживає 50 учнів. Ми маємо чудову бібліотеку, ми маємо медіатеку, ми маємо спортивні площадки. Ця інфраструктура і логістика в нашого навчального закладу зроблена така, що ми розташовані не лише в мальовничому куточку міста Красилова, старовинному парку, цим липам, їм вже більше 200 років. І тут поряд є стадіон, всі локації. Тобто учні мають можливість не лише навчатися, а гарно і повноцінно відпочивати. Запрошуємо всіх бажаючих. Запрошуємо всіх випускників шкіл до нас на навчання. Тут ви отримуєте не лише хороші знання і вміння, тут ви отримуєте позитив, тут ви отримуєте все те, що може отримати молода людина.